Дякую, що знайшли час. Розумію, в яких умовах. Якщо дозволити, декілька питань. Ми транслювали і, можливо, ви чули заяву заступниці міністра Ганни Маляр, міністра оборони, яка сказала, що наразі ситуація така, що військовим шляхом деокупувати Азовсталь неможливо. Я бачив заяву Іллі Самойленка в Sky News, який сказав, що ні, така можливість є. Яка ваша думка з цього приводу? Ви знаєте, наказ тримати оборону Маріуполя, який нам надійшов в тому числі з 24 лютого по сьогоднішній день, а це вже 77 днів, я вважаю, виконувати такий наказ практично неможливо, але ми його виконуємо. І продовжуємо виконувати в таких нелюдських умовах, в яких світ, мабуть, ще не бачив. І що саме цікаве, що для нас неможливого немає. Тому ми не віримо в те, що ми робимо все можливе, ми тримаєтеся, хлопці, і так далі. Зробіть неможливе. Ми віримо, що це зробити варто. І це в першу чергу порятунок наших солдат та наших поранених воїнів. Станом на зараз жодна евакуація поранених не відбулася. Станом на зараз жодних медикаментів та жодної допомоги нашим пораненим не надано. Я вважаю, що треба зробити неможливо. І якщо ви не можете зробити військовим шляхом, зробіть це політичним шляхом. Не кажіть, що ми робимо все можливе. Зробіть неможливо. Тому що життя наших солдат, життя наших поранених бійців та поховати наших загинувших бійців повинно бути пріоритетом для кожного громадянина, для кожного політика та для кожного військового в нашій країні в тому числі. Тому працюйте, залучайтеся міжнародною підтримку та врешті-решт дійте. Тому що 77 днів ми чуємо тільки одне. Тримайтеся, це скоро буде допомога. Тримайтеся ще 10 днів, тримайтеся ще 15 днів. Ми вас витягнемо, але ви обороняйте, є наказ на оборону. Ми його виконуємо, ми чекаємо, ми надіємося. І знаєте, хлопці, які гинуть, вони гинуть з надією на те, що керівництво країни їх витягне. І вони вірять, вони воюють з тим і вірять в те, що вони роблять правильно, що вони воюють за свій народ, що вони підстоюють інтереси української нації. Святослава, ви сьогодні, зокрема, командир 36-ї бригади Сергій Волинський звернувся вчергове до світової спільноти провести процедуру екстракшн і вивести наших захисників до третьої безпечної країни. Чи відомо вам, що хтось відреагував на ваш заклик? І ще одне питання – продовжують залишатись з вами цивільні? Тому що ми не розуміємо цього до кінця. Я вам скажу, всі ті дні тривають масовані авіабомбардування і також масовані вогневі нальоти, так, з артилерії, там, зі всіх засобів, танків і так далі, і тому подібне. Вільно пересуватися по території заводу без режиму припинення вогню ми не можемо. Всіх, кого ми знали, всіх, кому ми помагали, всіх, за кого ми кричали, ми всіх евакуювали. Але твердо сказати, що на території заводу немає там цивільних, без режиму тишини, без спецтехніки, ми не можемо стверджувати. Це буде неправильно, це буде некоректно. Ми можемо заявити лише те про тих цивільних, яких ми знали. Ми зробили все можливе, поклали навіть ціною життів військовослужбовців, ті люди були евакуйовані. Останнє питання. Ви сказали про те, що ситуація не змінюється. Вчора ви повідомляли про 38 вилітів літаків, 4 бомбардувальника. Зараз така сама ситуація, я правильно розумію? Кількість авіаударів, звісно, збільшилася після цього часу, коли ми озвучували. Да? Вони тривають, і зараз тривають, і знаєте, мені дуже дивно, чому, наприклад, російські військові не можуть
та не хочуть забирати з тіла своїх вбитих, ну, вбитих солдат. Вони є на території там на лінії там, на лінії оборони, так? І я думаю, що якщо вони, якщо, знаєте, я вважаю, якщо цивільних вдалося евакуювати, вдалося якось домовитися, то апріорі можна домовитися і про припинення режиму вогню, щоб настав такий період затишя, і ми могли б забирати своїх солдат з-під завалів, а також вбитих, а також вони могли, і ми дамо їм доступ, звісно, ми ніколи не порушували режиму тиші, і ми дамо їм доступ позабирати тіла своїх вбитих солдат. Тому що ми, якби, в першу чергу цінуємо військову доблесть, військову мораль, ми дотримуємося правил ведення війни, і для нас є пріоритетом саме коректне, правильне ведення війни. Святослава, зовсім останнє питання. Цивільні, я зокрема, ми відчуваємо якусь безпорадність. Ми не знаємо, чи ми можемо вам допомогти. Ви звернулись до влади, і так, це вони будуть приймати рішення, але чим можемо допомогти, ну, прості люди вам? Звертатися до світу. Якщо наша влада не, я скажу так, не може, я не хочу вірити в те, що це, що вони роблять недостатньо. Я хочу вірити в те, що вони роблять багато для того. І я закликаю громадян підтримати нас. І ми дякуємо, ми знаємо, відчуваємо цю підтримку. Звертатися до світових лідерів, до світу, до громадян інших країн, щоб вони вплинули. Тому що насправді практика в історії військовій така є, коли військових виводять. І ви всі розумієте, в яких умовах ми знаходимося, в яких ми умовах воюємо. І подекуди, знаєте, дуже дивним, для нас незрозумілим є той факт, що по всій території України ПВО працює. Літаки збивають, ракети збивають, кораблі вдаються, кораблі вдається підбивати. А ми весь цей час як магніт, да, який притягує до себе всі авіабомбардування, всі ракети, колосальні обстріли з артилерії і так далі. Тоді, якщо ви цього не можете зробити, не можете нам допомогти, тоді нам, тоді ми звертаємося до світових лідерів. Прервався зв'язок. А, ні. Да. Святослава, ви тут. Ви я тут. Вірю, що... Я вірю, що світові лідери, світові політики можуть вплинути на Путіна. Йому теж потрібно зберегти лице. І ви знаєте, тут ж насправді теж патова ситуація. Вони гублять своїх військових. Ми, українці, губимо своїх військових, своїх героїв. Повірте мені, це герої. Це хлопці, які вірні батьківщині, так, і які зробили просто неможливе. І я вірю в те, що це, я вірю в те, що світові політики можуть допомогти прогарантувати, бути гарантом того, щоб нас безпечно евакуювали, чи то в третю країну, чи то на територію підконтрольну Україні. Зрозуміло. Дякую. Залишайтесь, будь ласка, живими. Дякую, що знайшли час. Це був Святослав Калина, заступник командира полку «Азов».